У техніці «Батик» майстриня Інна Сидорук працює уже більше 20 років. Жінка розповідає, вперше такі картини помітила у галереї на Андріївському узвозі в Києві. Після того захопилась стилем і вже не змогла займатися нічим іншим. Це було тоді в дивину дуже, і вона, робота дуже відрізнялася. Я її якраз побачила, вона так була на сонці, і в мене було відчуття, що вона світиться. Нині в обласному центрі культури і мистецтв відбулась персональна виставка майстрині. Жінка представила різноманітні вишиті сукні, прикраси ручної роботи та власноруч написані картини. Батик – це розпис по тканині, хто не знає, і дуже така широка сфера, де її можна примінити. Крім того, роблю прикраси в техніці сутажної вишивки. Це старовинна вишивка, ще вона з'явилася в 15 столітті в Франції. У Центрі культури зазначають, це вже 8-ма виставка Інни Сидорук у стінах установи. Кажуть, майстриня неодноразово успішно представляла Хмельниччину на всеукраїнських творчих конкурсах, популяризуючи забуті техніки. Дуже така плодовита майстриня, тому що в неї дуже багато виробів, які вона реалізовує. Вона об'їздила майже всю Україну і на різних виставках, ярмарках побувала, навіть на Сорочинській ярмарці. Роботи Інни Сидорук яскраві та незвичні. У картинах майстриня здебільшого відтворює пейзажі, квіти та природу. Каже, з них черпає сили та натхнення. А відвідувачі виставки припустили, своїми роботами майстриня закликає весну. І всі бажаючі, які хочуть надихнутися, наповнити себе красою, теплотою, можуть прийти і подивитися виставку. Ознайомитись із витворами майстрині можна у Центрі культури ще протягом 2 тижнів. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».